Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході України один військовий загинув, ще одного поранено. Минулої доби ворог 6 разів порушував режим тиші. Тричі застосовував заборонене великокаліберне озброєння. Під атаки бойовиків потрапили опорні пункти армійців поблизу Лебединського, Водяного та Новгородського. Не менш напруженою залишається ситуація у Мар'їнці, що на північно-західній околиці Донецька. Противник тут активно застосовує міномети важких калібрів. Крім того, бійцям постійно доводиться протистояти ворожим ДРГ і снайперам. З передових позицій репортаж Руслана Смищука. У Мар'їнці мешканці вулиці живуть просто біля лінії зіткнення. Останнім часом тут точиться так звана тиха війна диверсантів та снайперів. Вночі вони активізуються в основному групи ДРГ, але і снайпера теж не сплять. А днем в основному тільки снайпера, бо ворожі групи ДРГ їх днем легко замітить. Невдовзі лунають постріли. Це був помічений ворожий снайпер. Чуємо роботу снайперів, значить, наші, коли помічають снайпера, гасять снайпера. По практиці його прикривають автоматники, значить, що він міг відійти. Снайпер кілька годин не давав бійцю відійти з позиції, притиснувши його вогнем. Його просто замітили ворожі снайпера і не давали йому пройти. Просто-напросто його звідси не випускали. Можливо, хотіли і пристрелити. Нещодавно на цих позиціях був смертельно поранений один із наших бійців. Я прибігаю, він вже фактично був усотний. У нього вже було остановка серця. От я запустив йому серце, встановили кров, визвав підкріплення, от, відпрацював, прибіг, приймав рішення подальшої його евакуації. Армійці розповідають, після цього ворог не дозволяв винести пораненого, поливаючи укріплення щільним вогнем. Снайпер працював, його з правої сторони прикривали автоматчики. Бо ж хоча вони замітили, що вже хтось є поранений, то снайпер свою задачу виконав, а навіть не давали витягнути тіло. І з ним двох. Прийняли рішення, що будемо витягувати своїми силами під кулями, не під кулями. Так просто виходить. Погрузили на тачку і... На тачці 300 метрів протягнули, потім наш автомобіль приїхав. У лікарні поранений помер. Вже на іншій ділянці фронту тренувалися екіпажі бронемашин відразу в кількох напрямках. Це і водіння в умовах польових доріг, і навички стрільби з гармати БМП. Вона дозволена мінськими домовленостями, а тому періодично застосовується на передовій. Руслан Смищук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Сьогодні у Харкові оголосять вирок у справі смертельної ДТП. Слідство встановило провину обох водіїв. Олена Зайцева перевищила швидкість і проїхала на червоне, а Геннадій Дронов рушив на жовте, не впевнившись у безпеці руху. Для обох прокуратура просить 10 років ув'язнення. Нагадаю, аварія сталася у жовтні 2017-го. У середмісті Харкова Лексус Зайцевої зіткнувся з Фольксвагеном Дронова та вилетів на тротуар, де стояли люди. Шестеро загинули і ще шестеро зазнали травм. Автоматичний перерахунок пенсій починається з 1 березня. І це буде новий етап реформи, заявив прем'єр-міністр на нараді з питань індексації пенсій за участі президента. Доплату отримують українці, які мають великий трудовий стаж, але мінімальну пенсію. Профінансують їх із надходжень до бюджету від розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У рамках боротьби з бідністю також працюватиме механізм монетизації субсидій. В жовтні місяці вже 17-го року ми почали перерахунок пенсій, але законом 17-го року, який був підписаний і введений дію президентом, зазначено, що в 2019 році вперше відбудеться системна індексація пенсій. Не в ручному режимі, як це робили політики іноді, один раз на 5-7 років, а кожен рік. Сміла знову на порозі опалювального бунту. Із 1 березня «Нафтогаз» планує відрізати комунальні котельні від постачання палива. Міські тепломережі завинили монополісту понад 90 мільйонів гривень. За словами газовиків, це борги і самих комунальників, і приватної компанії, які місто взяло на себе ще в грудні. Усі деталі з'ясовували наші журналісти. Ранок понеділка в Смілі почався з акції протесту під стінами мерії. Містяни обурені цифрами в платіжках за тепло. У Валентина Олександровича, як інваліда війни, майже 100% пільга. Та навіть за цих умов заплатити за тепло він не в змозі. 31,5 квадратів війна йде на льготу.
осталось тільки 1,1 квадрата. За 1,1 квадрата мільйона, подивіться, яка сума. 1656 гривень. Обращався я сюди в тепло сеть, і все мені відповідають, що це правильно. Стоїть там щотчик, і це стільки нащитує. Містяни впевнені, що в тариф за тепло заклали борги попереднього приватного постачальника, який опалював місто до кінця 2017 року. Аби укласти договір із НАК «Нафтогаз», місто зголосилося взяти на себе його борги, а це понад 80 мільйонів гривень. Півтора тижні тому чиновники міськради пообіцяли перерахувати платіжки, але обіцянки досі так і не дотримали. Очільник «Смілакомунтеплоенерго» вже четвертий за останні 5 місяців. Каже, перерахувати суми в платіжках його підприємство юридично не може. Каже, нарахування правильні, мовляв, ціни на газ з січня зросли. Реальний борг. Ви знаєте, це дуже цікаве питання, але воно поки що не до мене. Я як директор маю знати це, але я як директор маю розібратися в цьому до кінця, а потім я розкажу, який борг. На сьогоднішній день я поки що не хочу коментувати цю справу. Голова правління «Черкасигаз» телефоном нас повідомив, що вже має розпорядження від НАК «Нафтогазу» на відімкнення смілянських котелень. Борг сягнув 94 мільйонів гривень. Це борги попередніх періодів та за цей період. При цьому тут не врахований борг за постачання природного газу в листопаді. Ми повинні, тобто ми як підприємство газорозподільне «Черкасигаз» з 1.03.19 року відключити від постачання газом котельні «Смілакомунтеплоенерго» та обломбувати ці котельні. Про те, що міські котельні можуть відрізати від газу, жителям Сміли офіційно не повідомили. Люди про це дізналися від журналістів і вирішили перекрити дороги. Звільнення секретаря міської ради, заступників міського голови. І друга вимога – це проведення позачергових виборів в місті Сміла. Депутатів Смілянської міської ради повністю, голови міського. Сміляни просять втрутитися в ситуацію президента та урядовців. Інакше їм знову доведеться мерзнути у своїх квартирах. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Рідкісне і небезпечне явище зафільмували австралійські рятувальники. Потужний вітер та лісова пожежа утворили вогняний торнадо. Стовп полум'я піднявся на висоту близько 10 метрів, а пожежникам довелося лише чекати, доки вогняна буря вщухне. Лісові займання в Австралії – не рідкість. Лише за останні кілька місяців стихія зруйнувала понад 3 тисячі гектарів зелених насаджень. А у США після трагедії з нищівними пожежами дедалі більше каліфорнійців долучаються до ініціатив захисту довкілля. Починають із власних домівок, встановлюють дах, здатний поглинати шкідливі викиди. Як працює така технологія – далі в сюжеті. У місті Вестмінстер, що на півдні Каліфорнії, 40-річний Джеймс Мартінес затіяв масштабний ремонт. Міняє стару черепицю на нове покриття. Каже, покращує не лише свою оселю, а й довкілля. Адже новий дах каліфорнійця має цікаву особливість. Він може поглинати смог. У такий спосіб повітря довкола будинку очищується, тож екологічні показники поліпшуються. Я виріс у Південній Каліфорнії, провів тут усе своє життя. Екологія тут завжди була болючим питанням. Розумієте, дах все одно колись доведеться замінити. Ще ніхто не прожив усе життя в будинку без жодного ремонту. То чому б не замінити черепицю на покриття, яке допоможе всьому штату боротися із забрудненням? І господареві радість, і довкілля віддячить. Особливість покрівельного матеріалу у спеціальних гранулах, які входять до його складу. Вони містять сполуки, що дозволяють поглинати оксид азоту та перетворювати його на воду. Тож замість дихати шкідливими викидами, власник будинку просто милуватиметься крапельками роси на даху. Усі наші покрівельні матеріали містять гранули, які поглинають смог. Це революційний вид покриття, фотокалітичний. Працює він дуже просто, завдяки сонцю. Коли на дах потрапляє сонячне світло, активізуються речовини, що перетворюють шкідливі гази на рідину. За деякий час її просто змиє дощем. Південна Каліфорнія відома не лише яскравим сонцем, а й найвищим рівнем забруднення повітря. За численні стратегії з популяризації електромобілів, громадського транспорту та екологічних видів пального, адміністрації штату вже присвоїли звання найпрогресивнішої. Тепер дбати про довкілля зможуть не тільки представники керівної верхівки, а й звичайні жителі. Тим паче, що сонячного світла для роботи екологічного даху в каліфорнійців удосталь. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 8:00. Залишайтеся з «Інтером».